Вітаю, Ольга. Рада бачити вас у цій кімнаті і маю чудову нагоду поспілкуватися з Ольгою Василець, моєю колегою, членкинею відділення ICF Україна. Ольга приєдналася до відділення у березні 2020 року і стала однією з шести номінанток уже щорічної відзнаки відділення ICF Україна. Відзнака називається ICF Ukraine Coach Volunteer 2021 року. Вітаю, Ольга. Вітаю, Ларисо. Дуже рада бачити вас. Перше запитання, взагалі запитання в цій розмові, вони схожі, вони такі рамкові для всіх. Можуть звучати трошки інакше, але запитання відповідають на основне завдання нашої зустрічі. І я пропоную вам на початку, скажіть, будь ласка, про себе так, як ви вважаєте важливим, цінним, що наші колеги в межах відділення, за межами відділення, ті, для кого ви працюєте, мають про вас знати? Дякую, Ларисо. Ну, перш за все, мене звати Ольга Василець, я коуч ACC-ICF, це означає асоційований сертифікований коуч за стандартами Міжнародної федерації коучингу. Також я магістр міжнародної економіки, це моя перша освіта. І, власне, моя перша любов, так, економіка і міжнародні відносини. Це те, до чого я маю любов, так, і маю тепло, маю бажання, в якому напрямок, в якому розвиватися і далі. Крім того, я підприємиця зі стажем від 5 до 7 років, з маленькою перервою, так там було. Ще маю дуже багато вподобань, так, талантів, хистів, які мені подобається, мабуть, так правильніше сказати, застосовувати у своїй коучинговій діяльності. Бо для мене коучинг став, знаєте, такою квінтесенцією усіх моїх знань, навиків, розумінь, які я можу наразі застосовувати у своїй практиці. Ольга, про коучинг і про вашу історію в коучингу ми ще повернемося, буде таке запитання. А зараз повернімося до номінації. Коли ви дізналися про те, що вас номінували? Що ви відчули? З ким поділилися цією новиною? Як це було? Знаєте, перше це було здивування, так, о, справді? Серйозно? А що це? Як це? І я так, ну, знаю про те, що існує така номінація, але на той час, коли в минулому році ця номінація проходила, я так дещо випустила з уваги. Це, ну, для мене це був просто один із процесів. І коли цього року я дізналась про те, що я серед номінантів, це було дуже таке захоплення. І знаєте, вже самі слова про те, що є номінація і що мене так оголосили як кандидата, це вже для мене захват і дуже велика вдячність про те, що помічають, так, помічають труд, помічають здобутки, які вдається приносити. І, мабуть, помічають взагалі як особистість. І це дуже-дуже приємно і дуже драйвово. Знаєте, ось те, про що ви сказали, насправді це квінтесенція цієї відзнаки. Це повернути волонтерам хоча б часточку тієї енергії, зусиль, часу, інтелектуальних спроможностей на розвиток професійної спільноти, відділення і взагалі коучингу в Україні. Чим для вас був цікавим волонтерський рік 2021? Ви знаєте, дуже багато цікавого і такий плодючий для мене рік був. Я, як тільки долучилася до спільноти українського відділення, в мене було таке бажання якось вкластися, так, своїми знаннями, своїми вміннями. Мені взагалі хотілося познайомитися ближче з колегами, попрацювати разом, зрозуміти, а як це взагалі бути всередині. Мабуть, найперший проєкт, яким я займалася, це був переклад компетенцій командного коучингу. І тоді в нас була певна група, так, перекладачів, і це, мабуть, був мій найперший вклад в рамках волонтерської, так, діяльності. Далі знову була така перекладацька робота, да, перекладацька якась місія. Я підтримала наш чаптер під час перекладу виступу Лєди Турай.
її вебінарі для того, щоб наші колеги могли з англійської на українську могли так зрозуміти, дізнатися, про що пані Лєта да, нам розказувала. Ну і таких, мабуть, як для мене найвидатніший, найвизначніший момент і проєкт, який вже 3 рази відбувався, це проєкт «Спробуй коучинг на смак» про Бону 1, 2 і 3. І я мала таку велику нагоду і радість бути куратором проєкту «Пробоно 3.0». І це, знаєте, такий досвід, який не тільки про лідерство, не тільки про волонтерство, а й про єднання. І це, мабуть, те, заради чого я взагалі долучилася до волонтерства, відчувати ось це єднання з іншими, приналежність і відчувати якусь дружню підтримку саме тоді, коли вона дуже потрібна. Я ще згадала ще про свій один вклад. Я на постійній вже основі, мабуть, з серпня минулого року, долучилася до процесу привітання наших нових членів так, та акредитованих коучів ACC і TCC, які публікуються невеликими повідомленнями на Фейсбуці в п'ятницю. І це мій такий маленький вклад в привітання кожного члена, що долучився, який долучився, або яка долучилась. І кожного з нас, хто підвищує свій рівень професіоналізму, це дуже щирий, теплий, такий якийсь поштовх так від мене про те, щоб і далі розвиватися, ну і отримувати підтримку від кола однодумців. Розмаїтий волонтерський рік, багато ініціатив, до яких ви долучалися, і зовнішніх, і внутрішніх. І, власне, від цього моє наступне запитання. Ви вже сказали, частково на нього відповіли, але що, на вашу думку, об'єднує волонтерство, лідерство і коучинг ось сьогодні, зараз, в цей час? Ви знаєте, коли про номінацію думала, да, коуч, лідер, волонтер, і що ж таке дійсно спільного є? І в мене таке прийшло словосполучення як мудра відповідальність. Це не просто, коли ми беремо відповідальність за прийняті рішення, за ініціативи, за власну проактивність, а коли ми це робимо ще й мудро. У контакті з собою, своїми потребами, своїми можливостями, у контакті з іншими, коли можемо підтримувати і коли можемо, знаєте, синхронізуватися у тому, які ми є і що ми можемо. І це додає якраз, як на мене, мабуть, це найбільший синергії, да, найбільшого здобутку, і дозволяє досягати того найкращого результату, який ми отримуємо. Знаєте, це неймовірно цікаво спілкуватися з номінантками, тому що я вже зараз бачу, як поєднується не просто визначення, а дуже глибоке розуміння того, що ж є волонтерство, лідерство і коучинг, і кожного разу воно проростає новим визначенням. От говорили про ваші колеги, говорили про системний підхід, так, говорили про дуже таку скромність у тому, щоб вкладати свої зусилля, відповідальність, командність, мудра відповідальність зараз прозвучала. Мудра відповідальність вибрати коучинг. Ви сказали про свою першу професійну любов. Яка ваша професійна історія в коучингу, якщо можна, коротко? Так. Моя професійна історія про коучинг десь 1,5 року, так, нараховує. І наразі це, якщо казати в годинах, близько 270 годин підтвердженої практики. І це близько 300 сесій. Якщо глянути глибше, то це близько 300 унікальних історій за різними запитами, за різними напрямками. І іноді, знаєте, це такі з неочікуваною розв'язкою історії. Але якщо таких дещо об'єднати, да, і подивитися в певному розрізі, то часто це історії про те, як навчитися краще спілкуватися з іншими. Це історії про те, як розвивати своє мислення так, щоб бути неупередженими. Це історії про те, як ширше бачити світ, людей навколо і взагалі все, що відбувається. І от завдяки таким історіям я про себе зрозуміла, що я, якщо загально казати, то коуч з розвитку
soft skills або гнучких навичок. А якщо так вужче, то, мабуть, буде правильніше коуч з розвитку мислення. І для мене ця історія, моя вже історія, так дуже закономірно, ви знаєте, ретроспективно закономірно стала зрозумілою після того, як я усвідомила, що перша моя любов – то економіка. І хоча то гуманітарна нібито наука, насправді там дуже багато точних знань, дуже багато якихось технічних моментів. І це так ніби лівопівкульне і правопівкульне мислення, бо після того була творчість, і були такі творчі пориви, творчі проекти. І коли це вдалося поєднати, я зрозуміла, що завдяки саме цьому поєднанню з'являється системність, з'являється бачення, з'являється розвиток. І це ось той ґрунт, який дозволяє рухатися і розвиватися далі. Цікаве поєднання економіки і коучингу. Коли я вас слухала, деякі речі зрозуміли. Я теж свого часу була економічним журналістом. Але найбільше мені подобалося спілкуватися з людьми і говорити про речі, які не вписувалися, можливо, в традиційні підходи визначення ефективності. Якщо дивитися на минулий рік, волонтерський рік, лідерський коучинг, що найбільше запам'яталося? Подія, зустріч, історія? Відверто кажучи, найбільше запам'яталося, коли спілкувалася з Катериною Саглянік, главою комітету з членства. І ми спілкувалися про те, щоб я долучилася до цього комітету. І в мене було таке запитання: Катерино, а що так найбільше цікавить у цій роботі волонтерській? Деякий час так обдумували, і дивилися з різних боків на це питання. І що для себе я винесла, це неймовірна можливість для зростання. Причому вона не лінійна, не очевидна, а через такі різні грані відповідальності, стосунків, різноманітних взаємодій, проактивності, непередбачуваності. Мене це так захопило. Це, мабуть, те, через що мені хотілося ще більше і більше долучатися. І зараз для мене ця історія про систематизацію і упорядкування непередбачуваності. Ось так для мене зараз виглядає моє волонтерство. Коли дуже цікаво йти вперед, де зовсім нічого не зрозуміло, і створювати там більше зрозумілості і більше сенсів. Систематизування непередбачуваності. Цікаво. Ви одна із номінаток. Ми спілкуємося, що тоді, коли наші колеги ще не бачать і не чують цих записів, але у них буде можливість і з'явиться одночасно, всі записи з'являться одночасно. І це теж, напевно, цікаво побачити всіх в одному просторі, як відповідають на схожі запитання, але у кожного це унікальна історія, унікальна відповідь, унікальна присутність або момент присутності. Уявімо собі, що ви стали лауреаткою. Що зміниться в вашому житті, як це буде, що з'явиться? Знаєте, для мене це так ніби наступний крок або наступний етап у подорож героя. Знаєте, в цій історії так. І так ніби після різних викликів, різних завдань, герой, врешті-решт, присвоює собі свої здобутки. І, чесно кажучи, для мене уже цей момент, те, що ми з вами тут спілкуємося, для мене це вже про присвоєння. І в першу чергу про присвоєння мною того, що мені вдалося зробити, і підтримувати своїх колег у тому, щоб вони присвоювали те, що ми разом робили, те, що їм вдалося зробити. Бо як в моїй історії, присвоєння виявляється чомусь найважчим моментом, коли вже подолати виклики вдається, а присвоїти дуже часто важко. Для мене, мабуть, це найбільше про присвоєння. Якщо це найбільше про присвоєння, то від цього присвоєння, енергії присвоєння, які плани можуть з'явитися? Чим буде наповнений ваш волонтерський нинішній рік?
Присвоєння – це про збагачення, так? Збагачення енергією, збагачення ініціативністю і збагачення ресурсом. Мені дуже хотілося б продовжувати ініціативу «Спробуй коучинг на смак», так, про Бону Трипполу. Наступний, четверту версію, хочеться дуже запросити колег до співпраці у цьому проєкті і подивитися, куди ми ще можемо зростати з цим проєктом. Що я також далі бачу, це продовжувати свою діяльність у комітеті із членства, у тому, щоб покращувати якість сервісу, так, і тому, щоб допомагати, підтримувати наших колег швидше освоюватися у просторі українського відділення і швидше бачити для себе нові можливості для розвитку і для зростання. Знайшлося, як збіг час для нашої розмови. Дуже цікаві відчуття, метафори, які резонують, чіпляють інші історії. Ну, з великим задоволенням поспілкувалася з вами і про шлях героя, і на теми історії у майбутньому. Завершуючи цю розмову, Ольго, що б ви побажали нашим колегам у відділенні, колегам, професійним коучам за межами відділення і тим, для кого ви працюєте, для кого ми працюємо разом? Мені хочеться, перш за все, побажати проявляти себе. Не боятися проявляти себе, бо кожна людина має свої унікальні таланти, і іноді цей талант можна побачити тільки, якщо його проявити. У потоці, так, у співпраці, у співтворчості. Бо ось таке саме проявлення себе допомагає нам найкраще реалізувати всі свої здібності і таланти. Ольго, спасибі щиро за цю розмову. Я нагадаю нашим колегам, що сьогодні я спілкувалася із Ольгою Василець, однією із 6 номінанток на відзнаку ICF Ukraine Coach Volunteer 2021 року. Нагадаю також, що цю розмову провела я, Лариса Хоман, членкиня відділення з травня 2017 року і мала честь бути лідером відділення у 2019-2020 роках. Хочу побажати усім номінантам нової волонтерської енергії і присвоїти ось те, що було зроблено, отримати відзнаку, а хто її отримає, це вирішуватимуть наші колеги. Нехай усім нам щастить. Спасибі, Ольга. Дякую.